2021. 6 лютого жителі села Костувате, що у Вознесенському районі Миколаївської області, за допомогою важкої техніки знесли пам'ятник Володимиру Леніну. Це зробили після розголосу ЗМІ, адже закон про декомунізацію у селі не виконували протягом 6 років. 21 квітня відбулася акція «Мене не вбив російський солдат, мене вбиває енергоатом». Її організували у Національному парку «Бузький гард» учасники антитерористичної операції та операції об'єднаних сил разом з представниками Нацкорпусу. Військові протестували проти підвищення рівня Олександрівського водосховища через добудову Ташлицької ГАЕС. Оскільки це призведе до затоплення острову Гардовий та прилеглих територій Національного парку. 5 червня у Миколаєві на Соборній площі відбулася акція «Гімн України», під час якої більше 50 творчих колективів та понад 1000 вихованців з Миколаївщини разом виконали гімн. 25 червня Господарський суд Миколаївської області визнав Чорноморський суднобудівний завод банкрутом. Так завершилася 124-річна історія одного з найбільших кораблебудівних підприємств України. 30 червня на Куйбакинському литовищі у Миколаєві відбувся авіаційний компонент українсько-американських навчань «Сі-Бриз-2021». У ньому взяли участь військовослужбовці зі Сполученого Королівства Великої Британії, Сполучених Штатів Америки та України. 8 липня Миколаївський окружний адміністративний суд задовольнив позов обласної прокуратури і скасував рішення Миколаївської міської ради від 21 серпня 2012 року про присвоєння російській мові статусу регіональної. 12 липня на базі 235-го Широколанівського міжвидового центру підготовки частин та підрозділів, що на Миколаївщині, розпочалися міжнародні українсько-британські військові навчання «Козацька булава-2021». 23 серпня у Миколаєві підняли найбільший прапор області. Висота флагштока складає 72 метри, а розмір полотнища – 12 на 18 метрів. Флагшток виготовили на суднобудівному заводі «Океан». Механізм, зокрема, передбачає рух конструкції у залежності від напрямку вітру. 24 серпня Миколаївщина відзначила 30 років незалежності України. Не тільки військовими навчаннями відзначився 2021 рік, але й аграрними рекордами. На Миколаївщині аграрії зібрали найбільший врожай за історію області – 3 мільйони 700 тисяч тонн зернових та зернобобових. 30 листопада суднобудівно-судноремонтний завод «Нібулон» та французька компанія підписали договір щодо будівництва 5 швидкісних патрульних прикордонних катерів. Судна мали побудувати у рамках реалізації урядового проєкту щодо посилення системи морської безпеки та охорони кордону України. У Косорубській громаді Миколаївської області завершилися розкопки кургану, що тривали весь 2021 рік. Археологи дослідили 12 поховальних комплексів кургану, що був утворений приблизно всередині 4-го тисячоліття до нашої ери. Борець Парвіз Насібов здобув срібну нагороду на Олімпійських іграх у Токіо у вазі до 67 кілограмів. Насібов першим із представників України пройшов у фінал Олімпіади у боротьбі. Свій шлях у єдиноборстві Насібов розпочинав у Миколаєві під керівництвом тренера Миколи Салеєва. На Паралімпіаді у Токіо, що відбулася з 25 серпня по 6 вересня, миколаївська спортсменка Анна Гонтар здобула бронзу.